Глава зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Борель перед зустрічю міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі заявив, його цитує «Гардіан», «Зброя, яку ми надаємо Україні, має використовуватися у повному обсязі, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли цілитися у місця, звідки Росія веде вогонь, інакше ця зброя марна». На цьому наголосив Борель, спілкуючись із пресою разом з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, котрий зауважив, що переконати союзників зняти обмеження на використання західної зброї є головним пріоритетом Києва. ЄС має відіграти свою роль у переконанні США ухвалити це рішення. Борель нагадав, що за час повномасштабного вторгнення РФ атакувала Україну 14 тисячами дронів, майже 10 тисячами ракет та великою кількістю керованих бомб, випущених переважно із території Росії.